Жителька мікрорайону Тернівка Олена Малінчик розповідає, що цю територію останній раз прибирали від сміття в 2019 році. Сьогодні ми знаходимося на одному зі сміттєзвалищ на околицях Тернівки біля підприємства «Нікотекс». Тут сміттєзвалище існує дуже-дуже давно. Періодично ми зверталися і до адміністрації, і особисто я писала, відмічала наше сміттєзвалище на мапі онлайн сміттєзвалищ Міністерства екології ще до війни. Організація вивозу побутових відходів у Тернівці є, але не всі жителі району уклали договори з відповідною компанією, говорить жінка. У нас є перевізник, компанія, яка займається вивозом сміття в якісь окремі дні по вулицям Тернівки проїжджає машина і забирає сміття біля тих будинків, з якими є договір. Але, наприклад, я ще представник молодої родини, ще не заключила цей договір, але я домовилась з батьками. І через батьків ми вивозимо таким чином своє сміття. Так на даний момент. Головна спеціалістка Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Світлана Башовець говорить, про сміттєзвалище знають та вже звернулися до адміністрації центрального району, аби його ліквідували. Щодо сміттєзвалища у мікрорайоні Тернівка по вулиці 116-ї дивізії, інспекція дізналася про це сміттєзвалище із публікації у місцевих ЗМІ. 2 січня була ця публікація, у цей же день ми написали листа до адміністрації центрального району та Миколаївської міської ради з питання ліквідації цього сміттєзвалища. Дата виконання – 26 січня поточного року. Кореспонденти Суспільного направили інформаційний запит до адміністрації центрального району з приводу ліквідації стихійного сміттєзвалища в мікрорайоні Тернівка. Про відповідь повідомимо додатково. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.